Богом! Стояла тая сушка, що вона така з куполом, де саушка, стояла накрита спочатку сіткою просто, потім дивимося вже куча на її росте, якимись тряпками, баулами накрита поприв'язана, потім коври зверху почали з'являтися, потім ще йолку наверх положили, сосни позбирали, йолками ще прикрили, і вона вже там було не понять, що ото тая саушка, то вже куча така, яка стояла зетка. І тая саушка в такому виді поїхала виїжджати. І з коврами, з усім. Ну, якщо доїхали. Вони прекрасно їхали, вони знали, що їх бомблять у світ, тому що ми проводили дітей своїх у школу, бо нам приїхали і сказали, уходите, здесь буде ад. Стояли 100 метрів. Оці 8 танків чи саушек, що по 40 за одну минуту, считали по 40 штук сразу. Сказали, уходите, здесь будет ад. Ну що, дітей ми вивели в школу ось у підвал, а самі то ми дома не могли оставити. Це коли вони збиралися тікати вже? Ні, це перед тим. Ну коли вже той день, як вони тікали, ми проводили, діти приходили додому помитися. Це хоча води не було, ну ванна є, води нагрівали, кавали, качали воду. І ось ми дітей проводимо, і вони уходять. Танки їдуть. Ну, ми дуже боялися. І вони знали, що їх будуть бомбити, вони кричать, там на танках сидять і кажуть, уходите, уходите. І там уже чутно взриви ті, що перші ушли, показують, лягайте, лягайте. Це ще нормальні. Це ужас, це ужас. Ну, вони знали, що Вони знали, що їх будуть зараз бомбити. Такого, що те саме. Ну, спасибо нашим. Вони Нас би не було взагалі села. Вони б їх не вибили ніколи в житті. Вони б не вибили. І села б не було. Або вони всі ж під хатами стояли. Повиривали ями і в хатах стояли. Так у нас стояли десь, скільки, 100 метрів. Тому що до їх не долітало. Вони стояли, і вони як заїхали, як стали, вони на одному місці, вони нікуди, крім до заправка в їх була, якщо приїжджала машина з снарядами, вони виїжджали і заправлялися. А так вони стояли, нікуди не до їх не долітало. Зато в нас побили і окна, і криші, і забори, усе. Тут стрільнув, тут поїхав, стрільнув, тут стрільнув. Може, навіть вони самі по собі стріляли, тому що вони стояли і в Ягодному, і в нас. І стріляли і на Ягодне, і з Ягодного. Стрільнув, заховався за нами. У нас стрільнув, заховався за сусідів. Стояли там на заруці, на цьому стояли, так ось він, тільки бух, і тут уже зразу бух і впало. Ну, блін, воно навіть з села не вилітало. Менші ці БТРи. Хто їх знає, з чого вони стріляли? Важко було людям. Дуже важко було. Важко. Те, що вони все поїли, нічого, вони зайшли. Все Їхні уничтожали. машини підбили із водою, і з харчами. То вони оце харчувалися собі. Саме основне. Повиїдали Так все, вони оці уничтожали холодильники. всю одежу, всю техніку. Рвали, шмотали, різали, ось малювали, ось їхні фантазії. Бачите, це намалювали вони. Це вони по хаті там такого не робили. Тут у хаті жили 16 чоловік. В хаті 16 Такого чоловік. натворили, що отак все змішали. Шкафи усе так повикидали і топталися по цьому. Позабирали всю техніку. Навіть стидно говорити, що жіночу білизну забрали. Ну все забирали. Я цього спочатку не вірив, де проходили вони. Забрали мої 2 робочі ноутбуки, але один знайшовся в Бурятії. Може переписку. Оце кошмарю їх кожен день, кожен день. Таке їм пишу. Город Мар'їнськ. Син користується. Він, Такі недолуги, що він користується моїм телеграмом, а він щоб прив'язаний свого до не телефону. зробити, а користується моїм. Електроінструмент весь позабирали. То шуруповерт, то болгарку. Великої не забрали, бачать, стара, а маленьку. Ключі, електропилка, бензопилка. Ну, оставили нам хоч телевізор. Не пробити. А світу не було? Із злості пробивали, прострілювали. Світу Плазми не було, так великі вона нам прострілювали. Електромашинку, що стригтися, відрізали шнур, наверное, ж хотіли зробити ручну машинку. Скоро буде Такі різні є. Оце в городі там були, за туалетом же окоп і стояв їхній. Це теж їхні. Це їхні, із яких сетів. А новеньку забрали. Це ж з-під мінометної міни.
У погрібі сиділи місяць. О, чуди здохли, не було не їсти, не пити. Тоді з погріба вилізли, наші прийшли, дали коридор та завезли туди до Черкасів, де там побула. Від Черкасів вже сюди знов прийшли. Усе побрали в хаті, нема нічого. Не їсти, не пити, що було. Відбивали замки, все відбивали, щоб нічого до замка не було. Так і все, і промучилися. Повибивало всі вікна, спереді ні, а ззаду все, і мобілки порозбивали, і з рук мобілку вхватив, ногою літало кругом, і коло хліва, і курди, які упало, де станція насосна була, все пропало, нема нічого. Я повимальовувала усе. Перед цим люблю малювати. Ворота все повимальовувала, голуби нарисувала. І цей не йшов. Ну, думаю, дивлюся, в щілинку вилізла. Думаю, це зараз розбомблять ту. І він отако танком розвернувся і назад поїхав, де зачепив, напевно, кажу, голуби спасли. Буде тепер здоров'я і мир, щоб був. І теж поїздили, нікому ніхто не треба. Та й назад повертали. Два головки лежать. Там, коли в цій машині, так там взагалі капець, що робиться. Два головки повитручував. Там, бачите, там, тут. Замінували, цей заморозили. Вже немає, було лежало. Перші враження від цієї поїздки, ми все ж таки зробили це. Так, звісно, є втома, проте ми досягли своєї мети. Молодці. Нормас? Супер.